Всім доброго дня! З вами канадський Марк. Мені завжди дуже приємно знімати відеоролики для своїх глядачів, бо я завжди в кожне своє відео віддаю свою душу і від щирого серця стараюся розповідати та поєднуватися разом з глядачами. Тому що я є простий і мені приємно бути простим, залишатися людиною і просто спілкуватися і бути вдячним, що в мене є така прекрасна аудиторія. Знаєте, але мені деколи неприємно, що я бачу, як наші співвітчизники, українці, дивляться різні російські канали, підписуються на російські канали, також польські канали, і навіть самі поляки чи росіяни, вони, розумієте, підтримують своїх. А в нас в Україні завжди якесь самоїдство, завжди якісь проблеми, і це навіть показує по тому, як зараз відбувається взагалі розвиток мого каналу. Знаєте, дуже багато людей, майже 80% вас дивляться не підписуючись. Я розумію, що деякі з вас не мають зареєстрованого аккаунту в Ютубі, деякі з вас, можливо, просто не хочуть підписуватися, і це ваше власне право, але було би приємно, якби ви підтримали україномовний контент, якби ви підтримали людину, яка завжди підтримує Україну і українців, яка бажає Україні тільки найкращого, і таким чином ми повинні один одного підтримувати і старатися, щоб такі канали існували, тому що такі канали, вони збільшують нашу мову, вони мотивують інших людей створювати більше україномовного контенту, і також підтримка на глобальному рівні зараз як ніколи важлива. Тому я буду чекати від вас підтримки, вподобайки та підписки, і мені це буде дуже приємно, щоб рухатись вперед і продовжувати такому самому, з таким самим натхненням знімати ці відеоролики для вас. Буде дуже цікаво почути вашу думку, почитати вашу думку. Чи ви думаєте, продовження тимчасового захисту буде погано впливати на майбутнє України? Чи це добре, чи це погано? Буде цікаво. Пишіть свій коментар внизу, і наші співвітчизники зможуть таким чином побачити та поспілкуватися всі разом. Дуже багато, знаєте, подивитися всюди по інтернету, говорять про те, як там українці сидять на соцвиплатах в Європі, п'ють каву, розважаються, нічим не займаються, що просто використовують абсолютно кожну копійку і кожну країну, в якій вони є. Знаєте, я не відкидаю такого, я прекрасно знаю, що є такий тип людей і є така категорія людей. Але повірте, якщо б Європейському Союзу було б так невигідно тримати українців, якщо б вони так хотіли позбутися українців, то ніколи би в житті ніхто з країн би не визнавав, що українці справді дуже працьовиті і роблять величезний внесок в європейські країни, в розвиток європейських країн. І тому європейські країни, можливо, про це так часто не розповідають і не розголошують, але вони бачать, який внесок і які гроші приносять українські біженці європейським країнам. І тому європейські країни тримають біженців, українців, таким чином зберігають багатьом біженцям життя та також зберігають їх від тих всіх бомб, які зараз літають над Україною. І українці справді дуже великий внесок зробили в розвиток Європи за останні 2 роки. І про це ніхто не хоче говорити, але треба похвалити деколи своїх співвітчизників, наших співвітчизників за ту роботу, яку вони роблять. І тому Європейський Союз знову почав говорити про це. І це не то, що це вже розмови. Це буде. Вони хочуть продовжити тимчасовий захист українським біженцям до 2026 року. І це справді дуже великі та хороші новини для багатьох біженців, для багатьох мам з дітьми, для багатьох сімей в загальному, тому що 2025 рік вже був за порогом, і тут буквально вже продовжили і будуть продовжувати ще на рік після 2025 року. Я думаю, що це дійсно допоможе багатьом українцям зрозуміти, що вони хочуть в житті, і зрозуміти, чи вони будуть залишатися в Європі на постійно, чи вони все ж таки в майбутньому повернуться в Україну. Тому що в кінці дня, на жаль, чим довше наші співвітчизники залишаються за межами України, то тим менший та менший шанс, що вони захочуть повернутися в Україну, навіть якщо Україна переможе. Тому що не то, що люди не люблять Україну, деякі з них, просто деякі люди заради своїх дітей не захочуть вже міняти знову і травмувати своїх дітей. І це справді, коли люди адаптуються, вони не хочуть потім знову все міняти і знову вертатися і знову травмувати своїх дітей цими всіма адаптаціями. Справді для України це тривожно,
це не дуже хороша новина і ідея, але я надіюся і вірю в те, що колись, коли Україна переможе, то люди самі захочуть повертатися в нашу Україну, тому що вони поживуть за кордоном, за межами України і зрозуміють, наскільки в нас прекрасна, багата, гарна країна, яку потрібно розвивати і яку потрібно захищати і за яку потрібно боротися, тому що в нас справді дуже класне повітря, в нас класний чорнозем і цього ніколи не забрати від любого українця і українки. Це в нас в душі і кожен українець і українка, які перебувають на чужині, завжди в якийсь період свого життя згадують по пару разів свою батьківщину і згадують своє дитинство, згадують свою молодість і згадують, як все ж таки в Україні було жити непогано. Я надіюся, що цей відеоролик вийшов цікавий, інформативний і саме головне, що він має в собі важливий сенс. І тому я вам бажаю здоров'я, як завжди, та мирного неба над нашою улюбленою Україною.